20-річний Сергій Чорич – дресирувальник кінологічної групи у Кропивницькому стрілецькому батальйоні. Тренує пса на прізвисько Гент. Він такий парень, в мене характерний трошки. Як настроєння немає, то його не заставиш нічого зробити. Ми з ним здружились, стали одною командою. І тепер він, як тільки бачить, що я заходжу на територію питомника, довольний по клітці, він бігає, пригає. В вольєрі він живе, у нього направлення таке, що його нельзя додому забирати. Не дозволяю. Я хотів його забрати, але не можна. Розповідаю, 4 місяці разом були на навчанні у Львівській області. З ним ми навчались на пошук зброї та набоїв. Собака ліцензірована, отримала ліцензію, так же, як і я отримав ліцензію кінолога. Кінологом працюю я рік, взагалі вже в мене 2 роки вислуги. Спочатку почав службу в Одесі в патрулі, потім перевівся в Кіровоград, служив в конвойній роті і рік назад перевівся на питомник, став кінологом. Пес породи бельгійська вівчарка, йому рік та 8 місяців. З собаками якось працювати більш по душі. Ми ходимо на патруль, охорона громадського порядку. Взагалі, як кінолог, він призначається як для посилення варти, посилення патруля. Собака застосовується, якщо там преступник там намагається втекти або чинить опір при затриманні. Розповідає, чому вирішив стати військовим. Ще як малий був, клас 7-8, я це загорівся, що в армію, піду в армію, все, всі мене відговорювали, те, зачем воно тобі треба, воно те не вийде, воно важко. Закінчив школу, зразу забрали в Одесу на срочку. Сюди як перевівся, теж якийсь контракт підписав. Нині з Гентом готуються до змагань, тренуються по 2 години на день. Лежать. Сидеть. Стоять. Ко мне. Хороший друг і вірний напарник, на якого я можу завжди покластися. Після тренування йдуть на патрулювання, ходять по 6 годин на день. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.